До Донецька прибули спецназівці з Омська та десантники з Костроми. Про це повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень інформаційного опір Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, раніше російських військових вивели з міста. Крім того, Тимчук зазначив, через прикордонний пункт пропуску Успенка протягом останніх днів з території Донбасу до Росії неодноразово виїжджали автомобільні тягачі, на яких встановили макети бронетехніки. Військовий експерт припустив, що це може бути штучна омана Києва і міжнародних організацій на предмет виведення російських військ з території Донбасу.